Рейс Львів-Іспанія відправляється через годину. Меланія, куди ти зібралася? На календарі 31 серпня. Ой, навіщо ти це говорила? Я хотіла ще одну країну відвідати, тільки поки що не знаю яку. От, тоді тобі потрібно подивитися нашу програму. Іспанія, як зараз зустрічає відвідувачів, одна з найбільших імперій минулого. Італія, країна лимонів і вишуканий моди. Хорватія, що ви не знали про європейську країну, тисячі островів. Англія, чи можливо взагалі відпочити у дощовій і найбільш студентській країні світу. Чорногорія, як живе малесенька країна з найглибшим каньйоном у Європі. Дивіться програму «Рожеві окуляри» у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів» та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу. Подорожуйте разом з нами!